Ну що, всім привіт, мої хороші, мої любимі, ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж Бороджа. Сьогодні я вам розповім і покажу свою реакцію на репетицію учасників Євробачення від України Go-Away з піснею «Шум». А сьогодні відбуваються в Роттердамі перші репетиції групи Go-Away, і ми послухаємо їх зараз. Зелена шуба. Ух ти, які в нього ці ботіночки такі. Вона як будто би дерево серед цих дерев, а ззаді якісь люди біжать. І ще якісь мужики танцюють по кругу. Ну слава Богу, без діджея Нана. По вокалу добре. Якісь кружечки. Ну схоже мені на папугу. Реально папуга, така зелена папуга. Клас, номер дуже прикольний. Дуже мені подобається, що ззаді якісь такі танцювальні, що якісь навіть непонятно, що танцюють люди просто. І вона в цій зеленій шубі, ніби серед усіх цих дерев засохших, вона як дівчина, юна весна. Точно, вона як весна, і от закликає весну, вони вже закликали весну, він вже нарешті розквіло щось на вулиці. Танцюристи якісь таких понабирали, цікавих, скажімо так. Ну, не скажу, що прям... Ці танцюристи щось вау роблять. Але оці кружечки, ну прикольно, я там знаю, для чого ці кружечки, але хай буде. Ну в основному так зажигательно, вони так, я думаю, рейву дадуть нам, і ми будемо спостерігати за цим всім Роттердам. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і залишайте в коментарях свою думку на рахунок Go-Away та їхньої першої репетиції. Шум, пісня «Шум», слухайте чи ні? Залишайте коментарі і дивіться мої реакції на сьогоднішні репетиції Євробачення. Зустрінемось тут.